То був ролик першої реклами Revit, першої версії. І це був 2000 рік, коли я був ще студентом коледжу. Звичайно, той ролик в той час я ще не бачив. Я побачив його значно пізніше, в 2005, певно, році. Хоча в Revit перше познайомився в 2004, коли була версія ще 6.1. І що хочеться сказати, на той момент це було справді щось революційне. І Revit це як Revolution It. Це щось нове, це було свіже, це було щось неймовірне в порівнянні з AutoCAD, з AutoCAD-архітектурою, в якому я працював, в Archicad. І мене цей продукт дуже зацікавив. Ми сьогодні на нього подивимося. Я знайшов в своїх архівах диски тих часів. Це версія 6.1. І вона справді була цікавою, тому що це папір, всередині диски, всередині якісь там брошурки, мануали. При тому тут два CD-диска, і на одному із них знаходиться воркшоп. Це, по суті, такий собі тренінг оглядовий. Ми також глянемо, що він собою являє. І саме завдяки цьому тренінгу, цьому воркшопу мені Revit став цікавий, тому що коли я його вперше запустив, там якось було скучно, там був досить простий інтерфейс в порівнянні із іншими програмами, із тим же Archicad. Але потім, коли почав ближче на нього дивитися, почав розглядати за його такою простотою потенціал з точки зору створення власних компонентів бібліотек, підходи до колективної роботи, до стадійного проєктування. І потім, коли спостерігав, як інтенсивно і динамічно Revit розвивається до сьогодні, і, звичайно, сьогодні хотілося б в 2025 версії побачити щось дійсно нове, революційне, знову ж таки шалене, яке б захоплювало, яке б тримало нас, знову ж таки, до останнього, яке б вдохновило нас на нові проєкти, на нові рішення, але чуда не сталося. Не сталося по ряду, певно, причин, тому що Revit таки вже більше 20 років. Це факт. Це факт, і ядро у Revit явно вже не нове, воно потребує кардинальному перетворенню, так само, як і сам формат файлу. І ми сьогодні порівняємо Revit тих часів і Revit сьогодення, щоб побачити, наскільки кардинальними відбулися зміни. Наскільки вони шалені, наскільки Revit виріс, а що в ньому залишилося досі абсолютно незмінним. Котре давно потребує тих змін, і особливо якщо дивитися на інші продукти компанії Autodesk, такі як AutoCAD, AutoCAD архітектура, Inventor, наприклад, InfraWorks. За 20 з лишком років це досить багато відбулося різних змін, особливо в сфері інформаційних технологій, в будівництві. Коли я дивлюся, як мій син працює в Unreal Engine, я захоплююся тим, що там відбувається, яка там продуктивність, яка там візуалізація, яка там динаміка. Ми вже забули, коли ми останній раз щось робили в 3D Studio Max, окрім підготовки моделей, щоб із Revit перегнати їх туди. Взяти Blender для моделювання, він також цікавий, чудовий, велика кількість можливостей. І що саме цікаве, що Blender, що Unreal, вони безкоштовні для початку. Тобто не потрібно їх красти, не потрібно щось видумувати для того, щоб взяти ці дуже потужні рішення і почати з ними працювати і в часі заробляти. І це говорить ще про те, що, певно, стратегія продажу компанії Autodesk також потребує змін, тому що наразі, коли ми платимо за мобільний зв'язок, ми вже за нього платимо. Хоча колись він був дуже дорогий, він був шалено дорогий. Ми економили, ми відправляли ті короткі смс, ми там по 2 секунди встигали комусь щось сказати, але за цей час, це нормально. Це нормально, що в цьому телефоні знаходиться велика кількість інформації, доступної інформації, там є якісь голосові помічники, і це річ, яка коштує всіх своїх грошей, за які вона створена компанією Apple. І кожен рік ми чекаємо від Apple нового чуда, ми чекаємо якихось нових рішень, і це справді захоплює, це справді цікаво. Autodesk, на жаль, не зовсім в тому напрямку, певно, розвивається, але при тому
Я вам скажу наперед, що Revit 25-ї версії отримав значно більше нововведень і змін, особливо всередині, які не видно на поверхні. Порівняні з іншими продуктами, порівняні з тим же AutoCAD, з Inventor, 3D Max і іншими. Тобто Revit отримав все ж таки шалену кількість змін. І це таки дає привід сказати вдячність, слова подяки розробникам, що вони досі вкладають свій час в цей продукт і досі вони його підтримують, особливо тій первинній команді, яка з Revit з самого початку. І я дуже сподіваюся, що ще буде багато змін. І я дуже сподіваюся, що вони подивляться це відео і в перекладі, з субтитрами, звичайно, і зможуть взяти якісь ідеї, тому що ми сьогодні будемо про них також говорити. І говорити з тої точки зору, що на Revit спільнота вплинула дуже суттєво. Дуже суттєво своїми побажаннями. І в тому числі спільнота наша, яка ще в 2009 році передавала побажання компанії Autodesk. І ми подивимося з перелік побажань тих часів і зможемо порівняти їх, оцінити, що було реалізовано, що ще потребує реалізації. А також 5 стрімів, які ми робили з командою Revit.in.ua в 2020 році, коли ми збирали також всю спільноту, проходилися знову ж таки по тим побажанням, які були, які треба було реалізувати. І особливо цей час припав якраз таки на великий колективний лист від Заха Хадід, від групи компаній в бік Autodesk, що ви такі-сякі, ай-яй-яй. І наступний випуск 21-ї версії, він відзначився великою кількістю змін. І, по суті, це була якоюсь мірою от революція. 20-та версія, 21-ша. Звичайно, але, знову ж таки, є певні але, на які хочеться звернути увагу. І про ці але сьогодні говорю не тільки я. Говорять багато людей, багато великих фахівців, спеціалістів. І, наприклад, Джефрі Макгрів із Сполучених Штатів, він також сказав ряд цікавих думок щодо Revit, що чому вийшла 25-та версія, а його влаштовує версія 4.5, яка ще була випущена в 2002 році. І він тут говорить, що дійсно Autodesk за цей час розвинув Revit досить суттєво. Це і програмні інтерфейси, це і хмара, це і, відповідно, підтримка великих моделей, це і візуалізація графіка. Але по факту велика кількість речей лишилися абсолютно, можна сказати, без змін. А особливо це створення сімейств. Це основа Revit, основа, його параметризація, його взаємодія. І це те, що потребує кардинальніших змін. І я підтримую, я дійсно підтримую людей, які тривалий час працюють. А Джефрі працював в компанії Autodesk ресерч-інженером, ресерч-спеціалістом, який безпосередньо аналізував різні технології і, відповідно, визначав розвиток продукту свого часу. Так от, давайте подивимося, що собою представляє версія 6.1 2004 року випуска, тоді, коли якраз почав в ньому працювати. Revit був створений в 98 році, тобто була заснована компанія. І в 2000 році відбувся перший реліз, і от 2004 рік, версія 6.1. Ну, що сказати, на перший погляд, тут навіть от коли я відкриваю і дивлюся на шаблон, ну, він майже не змінився. Як були ці анотації, позначення фасадів, так і вони лишилися. Абсолютно стали незмінними. Той же абсолютний принцип їх створення, цих виглядів. Диспетчер проєктів, ну, по суті, він той самий. Як було так розгортання, відповідно, от сімейств, як вони були організовані в цьому вигляді, так вони й лишилися. Як були назви бібліотек в оригіналі, так вони й лишилися. Вони за 20 років не зазнали змін. Да, всередині багато що змінилося, змінився сам формат, але по факту, Project Browser, він той, він старий, добрий Project Browser. І звичайно, хотілося б за 20 років мати щось інше, і ми в своїх побажаннях писали про це і говорили.
Звичайно, змінився сам інтерфейс. Бічна панель, вона стала уже стрічкою, і це значно зручніше. Скажу, дійсно зручніше, тому що якщо ми беремо побудову, наприклад, якоїсь стіни, у нас панель статусу, вона, в принципі, лишилася. Звичайно, вона там перебралася в стрічку. Але по факту, дивіться, тимчасові розміри, вони працюють так само. Розворот стіни, він працює точно так само, як і тоді. Створення розміру із тимчасового також. Замочок цей, йому вже багато-багато років, його ніхто не перемальовував, не переробляв. Взаємодія, вона лишилася абсолютно такою самою. Контекстне меню, зверніть увагу, воно те саме. Абсолютно. Єдине, що коли я правий клік нажимаю, тут немає можливості в мене зараз розмістити аналог, тому що це в мене ознайомча демо-версія. Звичайно, я ламати продукт не схотів, шукати ті таблетки від нього. Я поставив демо-версію і, відповідно, частина функціоналу тут не працює. В цьому році відбулися зміни в масиві. Зверніть увагу, що масив за цей час він такий самісінький. Він такий самісінький. Він працює навіть так само, як він працював тоді, коли я починав в Revit працювати. Так він і зараз працює через групування. І такі самі інтерфейси, такі ж самі зміни. Все те саме. Принцип, це ядро, це основа, вона досі тут та сама. А в цьому році, звичайно, можна тепер зробити масив, який буде менше одного елементу, навіть 0. Пройшло скільки років? Багато пройшло років, і тільки зараз, на кінець-то компанія Autodesk зробила ці зміни. Що незручного в Revit тих часів? Це властивості. Як бачите, їх немає і вони були не в контексті. Тобто, коли відкриваємо роботу з властивостями, бачимо такі споріднені властивості. У нас тут і властивості елементу, яких для масиву, для групи ще не було придумано. Була група. Якщо ми зараз повернемося назад і виберемо стіну, то ви побачите, що для того, щоб працювати зі стіною, треба було натиснути цю кнопочку і все. І дії були заморожені. Тобто ми не можемо внести ніяких змін, поки ми не попрацюємо із властивостями. При тому це властивості екземпляру, а потім ми можемо перейти в властивості типу, нажати, змінити структуру стіни, а вона один в один, як сьогодні. От взагалі, однаковісінька. Понімаєте? Стабільність і ще раз стабільність – це основа і запорука успіху. Представте, яка кількість людей, яка кількість поколінь працює з цим діалогом. І він працює. Розумієте? Він досі працює. Однаковісінько. Звичайно, коли ми перейдемо в матеріали, тут матеріали зазнавали постійних змін. На той час ще тут був акурендер, він був такий собі, як візуальне середовище, але в принципі було достатньо. На той час навіть вдавалося в ньому отримати більш-менш якісь нормальні візуалізації. І зараз, звичайно, в Revit набагато все краще, але чомусь здається, що самі зображення текстур, вони тієї ж самої давності, як вони були. Тому от вам діалог. Значить, що тут ще такого цікавого, що живе вже тривалий час? Наприклад, так, панельки ці я тут трошки порухав випадково. Значить, вони тут якимось чином склалися. Ладно, не важно. Потім я якось їх розтягну, а їх можна отак перетягувати. Забув, як воно навіть працює. Насправді ці панельки були якоюсь мірою цікаві. Тобто інтерфейс був мінімалістичний. Значно мінімалістичніший, ніж він є зараз. До речі, топографія, сайт і принцип створення поверхні, вона пережила, бачите, скільки часу, аж поки у нас з'явився топосолід. Тобто топографія також вона витривала. Значить, якщо перейти в налаштування проєкту в інформацію, тут властивостей, звичайно, наразі стало значно більше. Проєктні параметри.
Вони, по суті, стали тільки з можливістю розтягування цього віконечка, а це вікно, ну, дещо змінилося, тут додалося б декілька функцій, але по суті це те саме вікно, це ті самі загальні параметри, з якими ми працюємо тривалий час, і це той самий діалог відкривання бібліотек, він також, як бачите, по суті не змінився. Єдине, що змінилося наразі, це підтримка мережевих дисків. Зверніть увагу, що наразі Revit не бачить моїх підключених мережевих дисків. Я навіть не впевнений, що він наразі... він побачив даже мережу. Чудово. Але диска L він не побачив. Тобто от з цим вже є певна халепа, певна незручність. Зараз спробуємо відкрити файл загальних параметрів, подивимося, чи Revit його сприйме. Ну, щось я відчуваю, що, мабуть, ні. Тому що GUID з'явилися якраз пізніше. Так, бачите, він пише, що це невірний файл загальних параметрів. Звичайно, він суттєво змінився. Ну, сам діалог загальних параметрів, він не змінився. За весь час це знову ж таки основа Revit. Вона досі така сама, і ми досі з нею працюємо. Що далі такого цікавого? Штриховочки. Так, вони стали масштабними, але по факту, знову ж таки, дивимося, все стабільно. Тут масштабування збільшується. До речі, якраз про цей діалог, це було одне із побажань спільноти, моє особисте побажання, щоб можна було збільшувати цей діалог, щоб можна було бачити більше і краще цю штриховочку. Він лишився також без змін. Дивимося далі. Що у нас? Об'єктні стилі. По суті, якщо убрати пошук, який там є, додати напівпрозорість, то ми маємо той же самий діалог 25 версії. Далі йдемо. Що ще цікаво у нас тут? Так, ще в нас тут цікаво стилі ліній. Те саме. Дивимося далі. Значить, у нас тут товщини ліній. Так, тут додавалася вкладочка товщини лінії регулювання в трьохвимірному просторі. Але знову ж таки, ви бачите, що все те саме. Далі дивимося. Оце біль. Оце біль, оце халепа, про яку безліч раз говорили компанія Autodesk. Дайте нам, будь ласка, нормальні типи ліній, хоча б ті, які використовуються в AutoCAD. На зразок, як штрихування, ми можемо використовувати формат PET, так само використовувати формат Lean. Немає. Ми досі маємо такі великі обмеження, і це вже пройшло велика кількість часу. Що ще? Що ще? Одиниці проєкту так змінилися, їх стало значно більше, чим тут, тому що додавалися і інженерні, конструкторські, інфраструктурні і інші. Ну, якщо нажати сам в кнопочку формат, то цей діалог, він не сказати, щоб сильно змінився. Він, по суті, лишився таким самим. Що ще тут цікаво? Ну, опції. Опції, звичайно, змінилися, але там перенеслося на боковинку, тому що вкладочки не розвивалися. Але налаштування шаблонів, от вони, трошки кнопочки там перемістилися. Цікавіше інше. Цікавіше подивитися, як у нас працюють бібліотеки. Давайте відкриємо улюблені мої двері, тому що я їх люблю найбільше створювати, ці двері. Відкриємо, подивимося, що всередині дверей. Всередині дверей ми маємо, по суті, все те саме. Тобто, знову ж таки, редактор, створення сімейств і самі сімейства, як бачите, особливо не змінилися. Працюємо так само з тими лініями, працюємо з тими самими формами, працюємо з тими самими шаблонами. Тобто, по факту, ми маємо все те саме. Єдине, що мені незручно, це перемикатися між відкритими виглядами. Все ж таки вкладочки, які тут додалися, це таки супер. Це дійсно таки зручно. Ну і зручно також, коли ми вибираємо об'єкти, такі властивості, які я зразу бачу, це також зручно. Сам процес редагування, як бачите, він особливо не змінився. Тобто він такий, як є. Тобто великих тут змін не настало, побудови ліній, нових там форм особо також не з'явилося. Тобто, от як був такий принцип формоутворення, він так і лишився, тобто finish sketch, тобто так воно і є.
Значить, якщо ми подивимося діалог налаштування типів, да, він став з можливості масштабування, тоді це було трошки боляче, тому що не можна було його розширювати. А принцип лишився той самий. Принцип створення параметрів, так, він дещо збільшився. З'явилися у нас параметри для звітів, з'явилося групування. Тут, як бачите, групування абсолютно немає. А редактор формул, він такий самісінький. Уявляєте, такий самісінький, є одна стрічка, в якої ми працюємо, і, звичайно, хотілося б тут мати вже довгоочікувану, нормальну стрічку, нормальну можливість працювати із конструкціями if без Excel. Ні, поки що в нас цієї можливості немає, знову ж таки, і ми про це писали. Ми про це писали досить багато разів. І ми зараз подивимося на перелік побажань, але перед цим я вам покажу те, що мене зацепило в Revit. Це воркшоп. Це окремий диск, який йшов разом із ним. І тут я нажав Sample Project і нажав отак Library, нажав Drawing Set DVF, і мені відкрилася підшивка листів. На той момент для мене це було щось неймовірне, тому що коли я перелиснув там на інший лист, я побачив досить непогану графіку. На той час це була дуже потужна графіка, дуже потужний вигляд, дуже хороша злагоджена поверхня місцевості. Знову ж таки, це 2004 рік. Це 20 років тому. Значить, коли я знайшов якесь креслення, я подивився на нього, тобто мені також сподобалося те, і особливо момент, який дозволяє переходити по якимось позначенням. Наприклад, я побачив розріз, я на цей розріз навівся. Мабуть, давайте я запущу все ж таки по-людськи це в форматі DVF, для того, щоб можна було краще роздивитися цей проєкт. Design Review. До речі, Design Review зупинився в розвитку на 13-й версії, останнє оновлення 18-та, така досить несуттєве, але по факту основний функціонал в ньому зберігся. І саме цікаво було це, знову ж таки, це дивитися властивості об'єктів. Я не знаю, правда, чи тут щось вибирається, ні. Тут, видно, була публікація зроблена не векторна, або в цю функцію додали пізніше, тому що зараз, бачите, у нас не клікабельні елементи, тобто на той час це було цікаво. Але зацепило те, що коли можна було підвести вказівник до елементу, то можна було перейти на його вигляд. Так, хвилинку, перезапустю. Все ж таки древність потребує більш акуратних дій. Так, ще раз відкрию. Ctrl і нажимаю. І переходжу на вузол. Оце мене тоді так захопило. Наскільки це було круто. Тому що можна було по факту подорожувати по проєкту, подорожувати між різними виглядами. І коли я створив свій перший проєкт, опублікував формат DVF, це були емоції, розумієте, це були шалені, неймовірні емоції, тому що, в автокаді на той момент я такого не бачив, а для того, щоб це зробити, треба було дуже крепко напрягтися з диспетчером підшивок, який з'явився, мабуть, значно пізніше. І оце дійсно мене захопило. Так же, як захопив, по суті, редактор сімейств. Тобто, коли я вперше відкрив двері і зробив таку мінімальну операцію, і потім завантажив ці двері назад в проєкт, і коли я побачив, як ці двері там змінилися, я затамував дихання, я сказав собі, це те, чого я чекав. Це іменно той продукт, з яким мені хочеться працювати тривалий час, тому що на той момент, справді, нічого кращого не було, і Autodesk, коли купив Revit в той момент, він вгадав. Він дійсно вгадав, тому що це було абсолютно щось нове. Це програма, яка не була основана на шарах, як більшість інших. Це програма, в якій були можливості параметризації, можливості зміни форм шляхом редагування їхніх контурів. Це були взаємозв'язки, параметри. Без програмування ми могли створювати і створюємо досі свої компоненти. Це краща підтримка AutoCAD, краща підтримка 3D Max, взаємодія, інтенсивний розвиток.
Але ж завжди хочеться щось більшого, особливо людині, яка переходила з AutoCAD архітектури, і вона в мене також є, 2005 року випуску. Якраз тоді мені в руки попав Revit 6.1, і тоді був AutoCAD 2005, а я декілька років вже працював в AutoCAD архітектурі. І, звичайно, як людині, яка переходила з, на той момент, Architectural Desktop, мені багато чого не вистачало. От прям багато чого. І про ці моменти ми, звичайно, компанія Autodesk написали. І зараз ми подивимося про всі ці моменти більш детальніше. І так, перелік побажань. Перелік побажань на той момент складав 100 сторіночок. От ми отак топ-100 зробили побажань, потім ми на наступний рік зробили, чи через рік вже було їх менше, топ-10 по окремо архітектура, окремо конструкції, там інженерка це, тобто і платформа, 40 стало побажань. Значить, 2009 рік пройшло вже немало, пройшло цілих 15 років, ось буде в цьому році. 27.11, бачите, був складений документ якраз під Autodesk University. Це моя перша була поїздка туди в складі спільноти користувачів. І я особисто писав цей документ. Особисто писав, узгоджував, передивлявся кожну літеру, кожну буквочку. І що ми бажали в першу чергу? Знаєте, тут багато побажань. Багато побажань, які стосуються оформлення відповідності нашим нормам, правилам, особливо карандашним нормам, правилам. Але в першу чергу, чого мені не вистачало як людині, яка працювала із AutoCAD архітектурою, це не вистачало якогось системного файлу, який би вмістив в себе інформацію про всі шаблони, про всі бібліотеки, про всі матеріали, штриховки, тобто от такий собі шаблонний стандарт, який в AutoCAD архітектурі, уявляєте, був. І дозволяв нам, створюючи проєкт, рівнятися на цей шаблон. А в Revit ми що зараз робимо? Створили проєкт із шаблону, і все, зв'язочок втрачений. Створили дві модельки з одного шаблона, а вони між собою не співпрацюють. Тобто стіна, яка додана в одну модель чи змінена, не знає, що є така сама стіна в іншій моделі. Тобто формат Revit, він досі закритий. І немає інструменту, який би дозволяв збудувати цю взаємодію. І саме хотілося мати такий же самий інструмент, як в AutoCAD архітектурі. І ми, компанія Autodesk, про це тоді говорили. Зробіть, бо це справді це потрібно. Це дійсно важлива річ, що її дійсно не вистачає, тому що на той момент я працював в дистриб'юції з 2006 року, і ми говорили, що Revit краще, ніж AutoCAD архітектура. Хоча реально, коли я дивився на інтерфейси, я розумів, що це дещо не так. Наприклад, дуже цікава річ, яка б зараз нам дуже, як українцям, була б потрібна. Це можливість створення своїх власних одиниць виміру, своїми власними префіксами і суфіксами. І ця річ є в AutoCAD архітектурі. І вона там чудовим чином виглядає, і ми зараз на неї чудовим чином подивимося, тому що я проінсталював 25-й AutoCAD архітектуру, і він ще живісінький абсолютно. Навіть Autodesk дещо в нього додав, дуже цікавеньке. І насправді, поки він запускається, хочу сказати, що якщо ви працюєте просто в чистому AutoCAD, і вам чогось не вистачає в AutoCAD, вам хочеться якось добратися до Revit, піти туди до нього, візьміть AutoCAD архітектуру. Справді, в ньому є таблиці специфікацій, автоматизовані, інформацію, в якій ви можете отримати просто з ліній, просто з блоків. Там є в AutoCAD архітектурі багатовидові блоки. Це круто. Є стіни, є двері, є їхні стилі налаштування, є марки, які ви можете ставити на об'єкти і отримувати звідти інформацію. Є нормальний диспетчер проєкту, значно потужніший, ніж диспетчер підшивок, який є в звичайному AutoCAD. І є взагалі менеджер проєкту, як одиниця управління. І є можливість синхронізації стандартів між окремими файлами. І це
це дуже цікавий продукт насправді. І якщо ви ще досі ним не користуєтеся і досі працюєте в звичайному автокаді, ви багато що втрачаєте. Абсолютно. Тобто, якщо ви не готові переходити в Revit, зразу так, тому що це прірва, це зовсім інший продукт, зовсім іншими підходами, своїми особливостями. У вас є ріднесенький, хороший автокад. Так от, автокад архітектура або автокад MEP. Да, Autodesk їх не підтримує. Да, він тільки переводить тільки від версії до версії. Дещо править якісь баги, там, фікси, незначні речі. І можна, до речі, подивитися, що змінилося в автокад архітектурі в 25-й версії. Тобто ми можемо нажати What's New і подивитися, що в нас з'явилося. Autodesk Docs Project Synchronization. Ви розумієте? Тобто Autodesk таке каже, слухайте, да, продукт уже не того, ми думаємо, що з Хмарою було б непогано, щоб він взаємодіяв. І всі покращення взаємодії роботи з EFC. Супер. Да? Тобто, потім продвинутий дизайн-центр, тобто робота з контентом і з багатовидовими блоками. Це суттєва робота, я вам скажу, була пророблена. Тобто, і деякі там незначні покращення, тобто, які тут відбулися, але вони відбулися. Вони відбуваються, і автокад архітектура, вона не отримує такої кількості змін, як Revit, але знову ж таки, подивившись на 24-ту версію, ми бачимо, що тут таке щось є. Тобто і автокад підтримується, і потихеньку все ж таки щось додається в автокад архітектуру, і це справді цікаво. Цікаво з тої точки зору, що це продукт, який має отаку цікаву річ. Це те, чого мені шалено не вистачає в Revit. Менеджер проєктів. Тобто це така совокупність всього проєкту, яка включає в себе первинну інформацію про проєкт. Не то, що файл в Revit, і кожен з файлу має свій Project Info. Ні, це окрема модель в Revit. Хоча, звичайно, Autodesk на самому початку, і я колись теж про це говорив, один файл, один проєкт, і буде вам щастя. Ні. З великими проєктами точно ні. Велика кількість креслень, оформлень взагалі ні. Коли ми передаємо, вибудовуємо процеси взаємодії, у нас файли накопичується їх багато, ні. Ще раз. А тут є чудова річ, тобто де ми заводимо проєктик, ми налаштовуємо його первинні якісь там властивості, ми вказуємо шаблончик стандарту, на який будуть рівнятися всі файли, які будуть створені, шаблончик на листів окремо, чи включені стандарти, чи не включені, бюлетін, тобто це HTML, заставочка проєкту, яку ви можете зробити там в якомусь редакторі веб-сторінок, наповнити якоюсь інформацією з переходами, хочете внідріть кусок форжа, щоб воно там щось крутилося. Зображення проєкту можна якесь вставити, тобто і так далі. Тобто кейноти це взагалі цікава річ, їх може бути не один, може бути декілька. В Revit один кейнот, тобто це, по суті, список призначених позицій, марок чи класифікаторів. Так, там є assembly код, але це дещо інше. Тут може бути не один, а декілька кейнотів, і це круто. Знову ж таки, приєднана палітра інструментів, це коли під цей проєкт виносите в бокову панель, там, двері, стіни, марочки, все, що треба тільки цьому проєкту. Це супер, це дуже крута річ, якої дуже сильно не вистачає в Revit. І я молюся на цю річ, тому що я наскільки звик до неї, коли я працював в автокад архітектурі, і я ще досі сподіваюся, що вона буде. Тому що це логічно, це необхідно, це правильно, по суті. Да? Тобто формувати палітри інструменти і їх зберігати під кожен окремий проєкт, при тому мати загальну палітру інструменту і керувати ними. Це супер, це дуже цікаво. Так от, якщо ми маємо такий загальний диспетчер проєкту, тобто стартове вікно, то в нас є окрема
панель, як навігації Project Navigator. Щось схоже на Revit. Так, тут є знову ж таки інформація про проєкт, у нас тут є перелік рівнів. Ну, в Revit керування рівнями у нас реалізовано із фасадів, тобто нема окремого діалогу. І скажу, тут з одного боку і плюс, і мінус, але ну, це вирішується таблицями. В принципі, ми в таблицю додали рівні та й собі керуйте. Да? Але саме цікаво те, що є складові. Тобто є складові проєкту, це як зовнішнє посилання в Revit, і вони можуть об'єднуватися в окремі папочки. І я, не відкриваючи, можу навестися і подивитися деяку інформацію про цю складову. Де цей файл знаходиться взагалі, яка в нього вага, хто його останній раз редагував. Тобто я можу подивитися більш детальні його властивості, до якого він там поверху відноситься, наприклад, чи до якої частини будівлі. І погляньте, як цікаво реалізовано. Да? Є загальна інформація про проєкт. Є у нас складові, як зовнішні посилання, яких дуже-дуже багато в AutoCAD архітектурі. Є окрема вкладочка виглядів, по яких я можу дивитися. І є окрема вкладочка у нас листів, які ми також можемо дивитися. Що ми бачимо в Revit, коли ми створюємо проєкт? Тобто, ну, по-перше, в нас загальної інформації не вистачає. У нас є Project Information, у нас, який стосується одного файлу, а не сукупності файлів. У нас є дерево моделі проєкту, одного файлу, а не цілком і загалом. І у нас немає можливості групування зовнішніх посилань, диспетчера цих зовнішніх посилань. У нас розділені властивості, ну і в Revit, в AutoCAD архітектурі вони також розділені. Але там, що цікаво, що вигляди – це окрема вкладочка, листи – це окрема вкладочка, лінки – це окрема вкладочка. Для сімейств також окрема вкладочка, це як бічна панелька. Тобто, ну, тут досить цікаво. І зверніть увагу ще на те, що я ще не відкривав жодного файлу, я можу вибрати і відкрити, подивитися інформацію про цей файл і відкрити, ну, він запуститься. Тобто запуститься цей лист, і це, ну, це цікаво, тому що мені не треба було нічого відкривати, окрім цього дерева. Я бачу ж зразу інформацію заблоковано, я бачу, хто працює з цим файлом, наприклад. Да? Тут же підвантажена палітра інструментів. Це знову ж таки те, чого не вистачає дуже Revit. Це коли ми можемо сюди наповнювати нашу бібліотечку і додати якісь певні властивості, стандартні властивості і тому подібне. Це, ну, дуже цікаво. Це те, що потрібно. І ось новий браузер стилі. Ну, такий він вже осучаснені палітри інструментів, осучаснені, тобто в них є там більше можливості фільтрації, тобто можна подивитися, що є в цьому проєкті, що є там у всіх проєктах. Ми хочемо дивитися бібліотеку, що знаходиться в проєкті, чи взагалі всю бібліотеку. Хочемо бачити тільки двері, чи ми хочемо подивитися там якісь перекриття, чи хочемо побачити якісь сходи. Супер! Супер! Тобто мені не треба, ну, для того, щоб керувати бібліотекою, тримати відкритим провідник. І навіть коли я тримаю його відкритим, тобто, ну, я наводячи на елемент сімейства, я не бачу якоїсь інформації, яка мене цікавить. Навіть коли я в Revit нажму відкрити це сімейство, поки його не відкрию, я не побачу, що в ньому всередині. Цього не вистачає, дуже не вистачає. Да? Що було додано в Revit, це для зручності, це таки можливість формування своїх комплектів листів. Це те, що ми робили за рахунок сортування окремих груп. Зараз ми можемо вибрати лист, нажати правий клік, створити New Sheet Collection. Це справді цікаво, тому що таким чином ми можемо зробити декілька різних колекцій, ну, або підшивок, або комплектів креслень, різних розділів. І це справді це цікаво, і при тому саме цікавіше, що в межах цих окремих колекцій ми можемо призначати індивідуальну нумерацію. Це дійсно зручно. Ну і шляхом перетягування ми можемо переміщувати наші листи між цими колекціями. І, звичайно, потрібно змінити дещо
сортування для наших листів, тобто переключитися просто на all, без можливості створення там підгруп, тобто не потрібно буде створювати якісь додаткові параметри для групування. І саме цікаво те, що тепер на кінець можна взяти і призначити два листа з однаковою позицією. Оце щастя. Оце справді щастя, якого ж чекали дуже давно, тому що, виходячи з наших умов проєктування, у нас в одній моделі можуть бути комплекти декількох там розділів, там підрозділів і так далі, які можуть мати свою індивідуальну нумерацію. Раніше нам доводилося для того, щоб перенумерувати, обходитися через правий клік і використовувати приховані кодування з Unicode, які дозволяли нам створити все ж таки індивідуальну нумерацію. Наразі це дуже круто. Да? Тобто це зробили, дочекалися і дуже вдячні за таку можливість. Це мелоч, це якби мелоч, але це економить дуже багато часу. І хотілося б, звичайно, більше таких можливостей, особливо щодо листів з точки зору автокаду. З точки зору автокаду це листи, мені дуже не вистачає Page Setup менеджера. Коли я маю на кожен окремий формат листа, налаштування для кожного окремого принтера, і з окремими стилями для друку, і з окремими масштабами для друку. Я на кожен окремий лист призначу певний цей стиль, і все. І це дійсно дуже не вистачає цієї функції, і дуже сильно хотілося б її в якійсь перспективі побачити. І також, чого не вистачає, це те, що коли ми можемо так нажати правий клік, не відкриваючи зовсім жодних файлів, ми можемо здійснити публікацію в PDF абсолютно всього проєкту. Це дійсно божественно. Це те, що є в AutoCAD архітектурі, це те, що є в звичайному AutoCAD, те, що немає в Revit, тому що поки я не відкрию модель, я не зможу здійснити її публікацію. Тобто, недолік, як на мене. Значить, повернувшись до побажань, можемо подивитися стилі. Можемо подивитися стилі, і скажу вам, що стилі в AutoCAD архітектурі – це дуже, дуже цікава річ. Значить, закрию цей лист, створю, наприклад, чистий проєкт абсолютно. І у нас в Manage є Style Manager. І зверніть увагу, що в стилях це у нас стилі налаштування даного креслення, яке створене на основі шаблону, а зверху у нас висять стилі стандарту проєкту. Тобто, коли я створюю проєкт, то я можу використати базовий шаблон, але за необхідності я можу здійснити перевірку на відповідність цим стандартам, які тут вказані. Тобто на всі властивості, які тут є, на всі там стилі дверей, вікон, стін, там, з'єднань. От з'єднання – це також така річ чудова, яка є в AutoCAD архітектурі, вона божественна, тому що в Revit у нас багатошарові стіни, їхні з'єднання, вони тільки двохвимірні. Оця вся забутовка. В AutoCAD архітектурі це трьохвимірна річ, і вона зберігається як окреме з'єднання для закінчення стін, можна регулювати певні перетини, можна регулювати краї для прорізів, для проємів. Це також дуже необхідна річ, якої не вистачає, і так би хотілося, щоб вона з'явилася у нас колись в Revit. Так от, якщо подивитися на Property Data Formats, то ви побачите, що ми можемо створювати якби свої одиниці виміру із своїми позначеннями, якщо то необхідно. Це дуже зручно. Це дійсно зручно, і це б врятувало зараз нашу українізацію. Тому що в англомовному інтерфейсі у нас зараз доступні тільки англомовні одиниці виміру, тобто англомовні метри, англомовні куби, англомовні там інші одиниці. І ця б річ, яка б дозволила нам отак зайти і сюди вставити там
своє позначення, свої там метри, які ми хочемо бачити. Тільки мову треба перемкнути. І це дійсно було б зручно. Це справді було б рішення великої кількості проблем. Тобто, коли ми можемо створювати свої власні налаштування одиниць виміру із їхніми можливими перетвореннями, якщо це нам потрібно. Тобто ми можемо тут прописувати певні формули. І при тому ми можемо їх застосовувати, це як параметри в Revit. Тобто, коли ми ось вибираю там приміщення, це як загальні параметри чи параметри проєкту. Тобто я вибрав приміщення, я бачу всі параметри, які пов'язані з приміщенням. Це дійсно також дуже зручно. Подивіться, який тут великий діалог. Подивіться, які тут шикарні можливості, тобто створити різного виду параметрів. Тобто, при тому в властивостях елементу параметрів значно більше. Ці параметри потрібні для марок, потрібні для таблиць специфікацій. Вони от окремо, ми їх можемо окремо там створювати свої власні, ми можемо добути необхідний параметр із властивості самого об'єкту, а тут ми визначимо, до якого об'єкту, до якої категорії призначений цей параметр. Подивіться, який великий діалог вибору параметрів. Давайте повернемося в Revit, зайдемо в Manage, зайдемо в Project Parameters і да, тут з'явився фільтр, супер. Це дуже круте нововведення. Якщо нажмемо тут, то отут у нас, бачите, нема можливості вибрати, відсортувати було, хоча почекайте, тут уже можна відсортувати, чи не можна по дисципліні, по типу даних, щось уже навіть можна. По типу, що мені хочеться подивитися? Family Type. А слухайте, а чого такий великий перелік? Дуже великий перелік абсолютно всього. Тобто, якщо я хочу, наприклад, тільки двері, то як мені знайти тут тільки двері? Family Type, Door. Де тут Door? Де тут Door? Doors. Family Type Doors. І що? У мене нема жодного параметра пов'язаного із дверьми. Це може Family Type, а треба шукати Family Instance. В общем, зроблено наче непогано. З іншого боку, здається, що чогось тут все одно не вистачає. Тобто в AutoCAD архітектурі це було створено значно раніше, якось виглядає воно трохи зручніше. Тобто, і знову ж таки, це ще було створено дуже давно. Значить, і тому ці всі перетворення і редактор формул, наприклад. Редактор формул – це взагалі також окрема цікава тема, яка в AutoCAD, вона реалізована також давно. І коли я зараз натисну на редактор формул, то ви побачите, що це все редактор формул. Оце все він є. Тобто у нас є доступ до окремих параметрів, у нас є доступ до окремих функцій. Ми можемо тут добути за необхідності конструкцію if. Хочете в одну стрічку її можемо добути за необхідності. Можемо добути таким красивим блоком. І це VB-скрипт, тобто формат Visual Basic Script. І можемо тут писати прям цілі програми для визначення якогось параметру всередині, хоч чуть не сказав, Revit. І це цікаво. Це дійсно цікаво, тому що це відкриває зовсім інші можливості. І ми про це знову ж таки писали. Коли ми прописали в віш-лісту можливість створення своїх власних одиниць, на відміну від цього діалогу, коли ми просили, наприклад, такий собі каталог бібліотек, який в AutoCAD архітектурі просто був у вигляді HTML, але при тому він був функціональний. Впрочем, а от бокові палітри дуже хотілося б мати. Значить, зараз долистаємо типи ліній. Знову ж таки, 2009 рік, коли ми їх просили. Це колись був Inventor Fusion, в ньому було таке цікаве контекстне меню через правий клік із таким колесом. Справді дуже цікава була ідея, не знаю, чи вона досі в Fusion є. Значить, можливість керування вкладками, тобто коли їх можна там згортати, розгортати. В AutoCAD архітектурі, в AutoCAD це зроблено дуже гарно. На той момент ми пропонували розділити властивості стіну в окрему також панелі, щоб можна було нажати Instant і Type, щоб не клацати окрему кнопку. Я думаю, це було б зручно. Тобто, щоб не відкривати ще один діалог, як зараз в Revit, коли ми заходимо,
вибираємо, наприклад, об'єкт, і щоб мені попрацювати з його типами, мені треба відкрити окремий діалог. Ну, було б, звичайно, зручніше, щоб цей діалог прямо сюди і встав, прямо в це віконечко. Навіщо мені ще одне вікно? І було б, звичайно, круто працювати із типами в контексті. Це було б також дуже зручно і дуже було б цікаво. Ну, поки що нема. Значить, знову ж таки, повертаючись до наших побажань, йдемо далі. Редактор формул. Тобто редактор формул, поки що до нього почекайте, редактор формул, це пропонували переробити типи. Тобто, коли вони були в Family Types окремою вкладочкою, можна було натиснути. І коли ми вибираємо окремий параметр, щоб не треба було нажимати Modify кожен раз, а щоб тут бокова така панелька вилазила, красиво так все було сформовано. І те, що ми дуже просили, щоб можна було керувати значеннями параметрів, тобто їхніми мінімальними значеннями, максимальними, кроком, який також дуже необхіден. І в даному випадку це табличний діалог, це не той діалог, який ми маємо зараз, коли я нажимаю Edit Family, коли ми нажимаємо працювати з типами. Так, на відміну від точки 6.1, ви бачите, що діалог він масштабується дещо. Да? Тобто у нас lookup table з'явилося, чого не було. Але оцей діалог, він себе вже давно пережив, його треба викинути, просто викинути десь. І він ще досі як окреме вікно. Розумієте? Тобто, реально не вистачає, щоб отут десь щось з'явилося або замінилося в цьому вікні. Це було б значно цікавіше, значно свіжіше і сучасніше. Реально сучасніше. Тому ми цей документ, він прикладений у нас в групі, ви можете його подивитися, ви можете з ним ознайомитися. Ми пропонували редизайн різних діалогів, вікон, можливість приховування параметрів. До речі, приховування параметрів реалізували через shared параметри. Там можна їм визначити признак прихований, і він буде прихований. Але це в shared параметрів. Тобто звичайних параметрів, якщо ми будуємо якісь розрахункові параметри, то ми, на жаль, їх приховати не можемо. Тобто блокування параметру ми мали на увазі, щоб він був геть незмінний. Але це можна зробити через формули, а не на всі параметри, звичайно. Тобто тут є моменти, ми тут ще говорили про те, щоб дати можливість користувачам блокувати деякі групи параметрів. Тобто, наприклад, у нас є люди, які створюють сімейство. Є вартість. Вартість, наприклад, вікна, дверей, стіни, ще щось. Щоб на окремі параметри можна було призначати як воркшерінг, окремий доступ, щоб не всі мали однакову можливість редагування цих параметрів, щоб параметри властивості, наприклад, стіни, які геометричні, структури, які відносяться, змінював архітектор. Те, що стосується, наприклад, теплотехніки, це вже інша людина. Те, що стосується вартості, це також інша людина, щоб можна було це розмежовувати. Я сумніваюся, що в нинішній редакції формату файлу це можливо взагалі, але хотілося б вірити. Значить, редактор формул, знову ж таки, 15 років тому ми дуже хотіли, ми дуже просили, ми пропонували це зробити, тим більше, що в AutoCAD архітектурі, хоч в цьому діалогу також 20 років, але він досі нормальний, він значно краще, ніж той діалог, який є в Revit. Тобто ми не просили занадто багато, ми просили просто взяти і перенести, дещо вдосконалити. Геометричні залежності. Особисто створював рейтинги цих залежностей, тривалий час обговорював із командою Autodesk по розробці, реалізували тільки дотичність. І це їм велика вдячність, тому що з дотичністю було найбільше халеп, найбільше мороки, але ж свого часу в AutoCAD, якої версії 10, мабуть, з'явилися геометричні залежності із Autodesk Inventor, і це справді божественно. Це дійсно дуже потужний інструмент, який би зекономив нам в Revit велику кількість часу. Нема. Видно, не так просто це реалізувати, а дуже б хотілося, тому що на той момент без дотичності двутаври виглядали, це суцільна тригонометрична функція, котра
вираховувала кожне там початок закінчення всяких цих дуг, арок, скруглень. Це таки була велика халепа. Знову ж таки, якщо говорити про AutoCAD, в ньому є чудова параметризація, знову ж таки, взята з з Autodesk Inventor. Це можливість зв'язування окремих розмірів без створення параметру. Тобто в Revit для того, щоб зв'язати два значення, ми ставимо розмір, в Family Types нам обов'язково треба завести там якийсь параметр, і це властивість, яку не можна приховати, і вона там буде висіти. Ми пропонували просто зробити якийсь диспетчер властивостей і деякі там ці параметри, щоб можна було передавати в уже параметри самого сімейства, і щоб вони там якось були видимі. Нема цього поки. Значить, але при тому відображення зв'язків, які ми тут просили трохи далі, на кінець-то з'явилося. Тобто, коли ми накладаємо певні зв'язки в Revit між елементами, тобто, наприклад, коли ми створюємо там дві стіни і вирівнюємо їх, наприклад, ці стіни між собою, то, до речі, бачите, цікава функція на чорному прям виглядає аж сучасно. Слухайте, прям нравиться даже. Може це на 25-й Revit уже перейти. Прям хорошо. Значить, з'явилася можливість відстежування накладених зв'язків. Де вона тільки тут є? Зараз подивлюся. Чи вона ще досі є? Значить, десь тут була внизу. Так, Temporary View Properties, це не то. А де вона поділася? Слухайте, я пам'ятаю, що тут була ця функція, але її чомусь не бачу. Так, як показати? Це не то. Ось воно. Значить, кнопочка, яка підсвічує накладені залежності. Тобто, як у вигляді формул, чи в вигляді якихось замочків, чи коли ми просто здійснили вирівнювання і закріпили замком два об'єкта, і от зробили між ними якусь залежність, то ми побачимо в цьому режимі підсвічування цієї залежності. І це дійсно велика дяка Autodesk за те, що вони це зробили. А недолік того, що сказав раніше, не можна створити для параметрів мінімальне, максимальне значення, наприклад, зв'язку, якийсь приріст, крок, тобто який знову ж таки є в AutoCAD, можливість створення списку значень, тобто в межах котрих має працювати цей параметр, знову ж таки. Цих штучок немає. Також керування ручками, тобто з якого боку має бути ручка, там з одного боку, з іншого боку. Ось, наприклад, Number Grips. Це реалізується через опорні площини, але це така неявна параметризація, що не кожен її знає. Значить, знову ж таки, менеджер проєкту. Ми показували, що тут його не вистачає. Ось який він чудовий в AutoCAD архітектурі. Його нема властивості всього проєкту і зв'язки. І ми добираємося до групування специфікацій, і вони є. І це дійсно те, що було зроблено, і це дуже покращило роботу. Звичайно, ми просили не тільки для специфікацій, ми просили і для легенд, і для звітів, і для груп, і для посилань, тобто, щоб все це можна було якось сортувати, групувати. Як бачимо, зробили і добре. Далі ми просили змінити організацію в браузері і в таблицях специфікаціях, щоб можна було вказувати більше умов, чим є. І це зробили, тобто їх розширили до більшого переліку. Тобто, коли ми зараз зайдемо в вкладочку View, User Interface, Browser Organization і нажмемо тут Edit, то у нас групінг тут стало 1, 2, 3, 4, 5, 6 умов. 6 умов в порівнянні із 1, 2, 3, 3 умовами, які були раніше. Їх було явно недостатньо. Ми пропонували редизайнити в табличний вигляд із можливістю переміщення умов. Це ж логічно, це дуже потрібно. Чому, коли мені треба нижню умову поставити вверх, мені треба ламати повністю все групування чи всю фільтрацію. Можна ж було б додати стрілочки, перемістити на нижній рівень, верхній рівень. Логічно ж. Реально було б логічно. Немає цього. Значить, так само з фільтрами.
редизайн, табличний вигляд, і це було б вирішило б кучу проблем. Знову ж таки, менеджер бібліотек – це те, що прям дуже треба. Про це говоримо багато, всі. Autodesk купив компанію і продукт Unify, ми його дуже чекаємо. Це буде ще один ACC, Autodesk Content Catalog. Я не знаю, чому не ACM, не Content Manager, чому Content Catalog, і тепер буде путаниця. ACC чи ACC, ну, в общем, це як у нас CC1, CC2, CC3, тобто теж хтось розумний про це придумав. І, звичайно, є колізія, я не знаю, як таку колізію могли допустити, ну, можливо, це буде єдиний АЦЦ, можливо, не буде між ними різниці, тобто, можливо, контент-каталог буде безпосередньо вшитий в Autodesk Construction Cloud, і тоді в нас буде він один і єдиний. Але це все одно не вирішує питання керування змістом, от зручним якимось діалогом, який би дозволяв би нам бачити, що у нас знаходиться в бібліотеці, в якому воно вигляді, якої версії. Так от, що цікаво в AutoCAD архітектурі, і що прям дуже хотілося б знову ж таки бачити в Revit. Наприклад, коли ми візьмемо, наприклад, стіни, і візьмемо будь-який і відкриємо стиль стіни, то тут є version history. Ви розумієте? Історія версії. Тобто, якщо я в Revit беру тип стіни, його правлю, назначаю новий матеріал, нове все, то все. А тут можна побачити, хто створив, коли створив, з яким коментом. Можливо, можна буде відновити все це. Було б круто. Ну, ви знаєте, щоб в Revit таке було, це було б дійсно круто. І, як бачите, тут діалог, він як властивість типу елементу, він значно ширший. Тобто він має багато різних вкладок. А подивіться, який цікавий діалог редагування структури. І цікаво те, що тут у нас пріоритетів може бути скільки завгодно, а не від 1 там до 5 чи там скількох в Revit. Тобто значно більша пріоритизація, яка тут може бути реалізована, і вона тут є. І це дійсно цікаво, тобто реалізовано в AutoCAD архітектурі, це ну, на досить високому рівні, мені дуже подобається, як тут це зроблено. Значить, повертаємося назад в наш перелік побажань. Знову ж таки, керування контентом дуже необхідна річ. Значить, потім ми пропонували групувати приміщення точно так же, як групуються простори, спейси в зони, для того, щоб можна було об'єднувати в квартири, в офіси, там в інше. Нема. Тобто можна, звичайно, користуватися спейсами. І насправді це рішення. Це досить непогане рішення. Спейси, вони поводять себе точно так же, як приміщення, мають такі ж самі властивості. Їх можна об'єднати в зони. Єдине, що спейси можна об'єднати в групи, а з зони в групу додати не можна. І на кожну тоді випадок доведеться створювати свою окрему зону. Недолік, звичайно, його от хотілося б мати в іншому вигляді, так же як коефіцієнт. Ну, в принципі, коефіцієнт питання таке відносно вирішаємо. Його вирішили за рахунок розрахункових параметрів в специфікаціях, за рахунок розрахункових параметрів в марках. В принципі, ми можемо це отримати, да? Тобто можемо здійснити якесь округлення, але з досвіду, ну, знову ж таки, хотілося б мати це як окремий параметр, щоб без дайнему прописати там нормальну формулу, щоб цей параметр був визначений десь на загальному рівні параметрів проєкту чи стандартів проєкту, де ми цю формулу раз прописали, і все, і вона є, вона прикріплена, от як в AutoCAD архітектурі, так і в Revit. І це б дійсно було б дуже супер. Значить, йдемо далі. Значить, далі по побажанням ми просили можливість зміщення тіла стіни відносно побудови. Цього нема. Це на диво працює, коли стіна знаходиться в curtain panel, як панелі, там є можливість офсета, а звичайно стіну відносно точки побудови, лінії побудови здвигати не можна. Тобто можна будувати тільки там по краям, по там, центру, наприклад, по кору, по ядру. Зробити не можна. Позначення рамп.
зробили, змінили. Це дуже круто. Тобто розривів, я щось не пам'ятаю, чи вони додавалися, але самі позначення і марки, вони на кінець-то з'явилися. Об'єднання рамп і об'єднання там сходів це також реалізували. Раніше взагалі не можна було об'єднати. Зараз, в принципі, це хоч якось працює, тому що раніше це вирішувалося тільки накладенням поверх залівки. По армуванню. По армуванню відбулося в Revit велика кількість змін, і вони досі відбуваються. Тут велика дяка Autodesk, тому що справді те армування, яке було створено на початку, це було виключно більше для якихось вузликів. Зараз це повноцінне армування, і в минулої версії додали ескізи, да, вони працюють так собі місцями, але в принципі вони вирішують непогано свою задачу, можна обійтися без зображень. І це дійсно круто. Наступний перелік побажань, вони більше пов'язані були там із переглядом, коли, от, наприклад, в автокаді ми наводимо на вкладочку, то там підсвічуються якісь вигляди, ми можемо між цими виглядами якби переміщуватися. І це, така якась зручність, яку б там хотілося, аби і в Revit отак навели, воно там підсвітилося і взяли, перемкнулися сюди. Це мелоч, це просто зручність для роботи, але якщо впроваджується це в автокаді, то, знаєте, дуже хочеться, щоб, от не обідно, щоб було, да? Щоб воно було і в Revit, так само, як підрізки виглядів, це зробили. Це зробили, тепер можна вигляди робити різних форм, підрізочок, це супер, це дійсно круто, ще б аби Scopebox зробили також з такою можливістю, це б також було супер. Або Sectionbox також, аби можна було його фігурненько підрізати, це також було супер і це хотілося. Тепер, значить, це тут, коли ми говорили, що хочеться додати додаткові опції для листів, це якраз таке керування публікацією, це налаштування під кожний лист свого окремого профілю, це те, що є в автокаді, чого нема в Revit. І тут ми якраз добираємося до переліку роботи із більше листами, з видимістю графіку, коли пропонувалося, щоб можна було на вигляди на листах, які розміщені, призначати свій шаблон. Тобто вигляд, який у нас в диспетчері, з яким ми працюємо, міг мати свої визначення, а при розміщенні на лист, щоб мав можливість перевизначення цієї графіки, як в тому ж самому автокаді. Це справді зручно. Це б зекономило нам велику кількість виглядів, тобто які ми вимушено створюємо для різних задач. І це б дійсно було зручно. Знову ж таки, поки що цього немає, як і відповідно диспетчера. Знову ж таки, вирівнювання таблиць специфікацій дещо зробили, тобто можна принаймні переміщуватися. І ось групування, те, що реалізували в цьому році, і це дійсно прорив, 15 років праці, і на кінець-то ми дочекалися цієї можливості, коли ми можемо призначати в одному файлі для різних комплектів креслень індивідуальну нумерацію. Тут дійсно супер, тому що це справді нам полегшує роботу. Є можливість переміщування виглядів. Єдине, що я досі так і не побачив, чи при переміщуванні змінюється нумерація. Я дійсно дуже сильно сумніваюся в цьому. Тобто, коли я буду переміщувати зараз лист, то він тільки переміщується між комплектами. Тобто він ніяк не впливається на його сортування. Тобто, щоб можна було переміщувати, щоб нумерація змінювалася автоматично, і ми це дуже хотіли, дуже просили. Знову ж таки, немає. Нема, то й нема. Dynamo нам в допомогу. Дуже вдячний, що Autodesk Dynamo розвиває. І за рахунок якого можна ці задачі рішати, такі, як коли ми вставляємо якийсь лист, всередині треба перенумерувати всі інші, наприклад, листи, чи переміщення, наприклад, листів. Знову ж таки, це необхідні функції, знову ж таки, для полегшення процесу роботи. Значить, форматування, фіксовані розміри стовпчиків зробили, фіксовані висоти стрічок також, і це дійсно круто. Те, що не круто, нема об'єднання схожих яєчок, схожих
чарунків, да, мабуть, ячеїк хотів сказати, схожих чарунків в таблицях і специфікаціях немає. Немає, хочеться, щоб воно було, немає. Ну, сподіваюсь, колись буде. Це реалізували. Хоч в якомусь мірі від там мінімального позначення до максимального позначення є вже реалізовано, вже там декілька версій це живе. Легенди. Легенди поки що зробили тільки для арматурки. Хотілося б бачити це знову ж таки для багатошарових стін, для вікон, для дверей, щоб вони були інтегровані прямо в табличку специфікацію. Дуже сподіваюся, що це зроблять. Редизайн нашого улюбленого діалогів для редагування табличок і специфікацій. Хотілося б, щоб його додали, а от зумування от таке додали. І це дійсно круто, і воно було додавлене ще в 19-й версії, це суттєве полегшення. Але знову ж таки, цей діалог, да, він дещо змінився. Тепер зручніше стало шукати, наприклад, якісь параметри, які там дуже нам потрібні. Це дійсно зручно. Це додає, знову ж таки, продуктивності для пошуку тих чи інших параметрів. Зараз Autodesk додав в минулій версії, наскільки не помиляюсь, можливість роботи із параметрами в хмарі. Ну, знову ж таки, там цей діалог створюється. Було б непогано, щоб це можна було створити на сервері чи в своїй приватній хмарі. На жаль, цього немає і не факт, що це буде. Знову ж таки, інші вкладки, фільтрація в старому вигляді, сортування також, форматування тут дещо розширене і добре, що це зроблено. Appearances, ну, можна сказати, майже не зазнав ніяких змін за весь цей час. І хотілося б, звичайно, це мати. Ми показували, що це замечательно, через таблички можна зробити. І я не думаю, що це там велика праця, яка може бути зроблена для того, щоб все це переробити. Хіба що Autodesk давно робить новий Revit, і там все це буде, і значно в кращому вигляді. Значить, таблички не зв'язані із даними, їх немає, але ну, все ж таки ми можемо за рахунок заголовків отут зверху формувати, вставляти таблички, об'єднувати, приховати відображення даних. І от вам кастомна табличка, якщо так дуже сильно треба. Значить, це дійсно круто, що ця функція була додана і її дійсно дуже сильно не вистачало. За це велика вдячність, тому що ми можемо тепер тут хоч якоюсь мірою створювати, мати якийсь примітивний, але такий часто корисний редактор таблиць. Знову ж таки, приховуємо дані і маємо табличку. Маємо. Вибрати тільки потрібно категорію. Категорію для цього краще всього взяти, наприклад, ноте-блок, загрузити якусь одну нотаточку, там пустесеньку, яку приховуємо, по ній фільтруємо і все. І маємо табличний редактор даних, не зв'язаних із моделлю. Зв'язок із даними – це дуже болюча тема, тому що хотілося б її мати, хотілося б мати можливість приєднання зовнішніх джерел даних і зв'язок файлу Revit із іншими даними. Тобто, ну, як в Excel я можу вставити зовнішнє джерело даних, не відкриваючи файл, і створити з ним якісь дії. Хотілося б так само, щоб це було з Revit, щоб можна було на нього послатися, з нього добути необхідну інформацію, працювати і все. І це було б супер. Значить, коли ми просили, щоб нам показали властивості для арматури із їхніх основ, це в якоюсь мірою зроблено, супер. Схемки, детальки, це реалізовано, це супер. Зробили. Значить, ну, форма, наші гостовські марочки і таблички, і особливо для сіток, щось зробили. Тобто, щось по цьому роблено. Специфікування ряду неспецифікуємих категорій, більшість специфікується. Велика дяка. Тобто, це працює і це справді дуже зручно. Значить, знову ж таки, специфікація окремих стержнів із сіток. Також це реалізовано, наскільки пам'ятаю. Єдине, що не можна, отут ми просили вкладення для всіх категорій, щоб можна було вкладати специфікацію в специфікацію.
Не для всього це працює, на жаль. Так, ну це вже реалізовано. Значить, що це? По шаблонам вигляду. Шаблони виглядів досить непогано розвинулися за весь цей час. Звичайно, не вистачає можливості застосування до вигляду декількох шаблонів виглядів. Тобто, коли ми, наприклад, створюємо шаблон виглядів для керування графікою, а інший шаблон вигляду для керування даними. І це б дійсно було б зручно. Тобто, коли б ми могли, наприклад, створити шаблон вигляду, який включає в себе якісь інші шаблони вигляду із включеними, виключеними цими функціями. Тому, щоб не плодити там занадто велику їхню кількість. І це б дійсно суттєво допомогло нам в роботі, тобто мати такі шаблонні заповнення даних і, деякі зміни щодо шаблонів відбулися, але по суті, поки що на тому ж місці. Текстовий редактор. Текстовий редактор має зміни. Має багато змін, і вони в більшості позитивні. Так, не дотягує до редактора якийсь в автокаді, і дуже хотілося б, щоб він такий був, прямо з таким детальним редагуванням, з усіма відступами і прочими. Цього не вистачає дуже сильно. Поля, вставка полів в текст. Це посилання на дані, які знаходяться десь в елементі. І це дійсно необхідна функція. Вона потрібна. І хочеться бачити, щоб послатися на креслення, послатися на розділ, на якийсь там штампік, на якусь величину, там, параметр. Треба. Це дуже треба. Тобто нам приходиться потім викручуватися із цієї ситуації. Хотілося б це мати. Більш просунутий редактор розмірів. Да, розміри переробляли не один раз. Виноска з'явилася більш-менш нормальна. Більше налаштувань. Все одно, в автокаді розміри, вони гарні. Вони гарні. І хочеться, щоб такі ж самі гарні вони були в Revit. Хоча ми говоримо про BIM, безбумажне виробництво, будівництво. Ще до нього треба добратися, до нього треба дожити, і поки що бумага терпить, і вона необхідна, і тому, звичайно, питання оформлення важливі. Інша справа, що у нас є 45-й наказ, який дозволяє нам при використанні ліцензійного BIM долучати до пояснювальної записки всі там наші відступи від вимоги правил щодо оформлення. І таким чином менше витрачати часу на переоформлення готових там креслень, які видають нам BIM-продукти. Це дійсно зручно. І, можливо, не треба тоді робити наші оці любимі марки розрізів. Можливо, вони матимуть якусь іншу форму, тому що зараз досягнути вимог наших норм і правил по нормальній марці розрізу поки що так собі. Перевірка правопису. Не факт, що дождемося. Розділення цепочок розмірних ланцюжків є. Да, ми видаляємо проміжний, тобто це не працює як розділення, але в принципі це є. І це дійсно супер, тому що раніше цього взагалі не було, треба було заново все перепроставляти. Це дуже корисна зміна, дуже подобається ця корисна зміна. Можливість редагування зв'язків для кутових до сих пір не реалізували. Тобто її нема, тут я сердитий. Тут нахили. 45-й наказ. 45-й, наскільки пам'ятаю. Нахили поправили, то вони працюють, і вони навіть тепер проставляються, і кількість тут різних варіантів нахилу одиниць змінилися, це зручно. Тобто раніше була проблема простановки нахилу до пандусів, вона не працювала. Тобто значення ставилось, але значення не отримувалось. Нахили для сходів також вони працюють, це супер. Не проставлялися нормально, висотні відмітки для сходів також пофіксили, тут велика дяка. Знову ж таки, виноска. На той момент у нас не було такої виноски, була така дугообразна. Зробили, да, не зовсім так працює, як хочеться в автокаді, але працює. Це також велика дяка. Те, що не працює, це
Оця лінія від відмітки, вона щось не хоче регулюватися нормально, коректно. І при тому в новій версії на кінець додали можливість вирівнювання анотацій. Ми про це також писали, десь тут є. Ось цей приклад. Ми пропонували навіть із можливості замикати замочечком це. Реалізували для марок, для тексту, для кейнотів. Для висотних відміток не реалізували автоматичне вирівнювання. Хочеться плакати, ридати, немає. Не хватило, видно, їм сил, чуть-чуть не вистачило це зробити. Воно є, тобто десь тут в релізі, я його зараз спробую знайти, десь я його тут бачив. Вирівнювання. В общем, десь воно тут є. Десь я бачив, щось його пропускаю. Ось. Multiple alignment. Оце ми просили. Оце і для висотних, але кейноти, текст і марки. Це вже все одно круто. Це дійсно круто. Це велика економія, тому що вручну то все двигати, велику кількість марок постійно, це велика втрата часу. Зробили. Дуже вдячний. Зробіть, будь ласка, ще для оцих висотних відміток, для розмірів, щоб також можна їх також вирівнювати, коли там цепочки вони знаходяться по проєкту там-сям, і буде щастя. Значить, цей прапорець, в принципі, він реалізований через кейноти, реалізований так собі, тому що він посилається на просто перелік, він автоматично не щитує властивості багатошарових конструкцій. Дуже цього хочеться. Є обхідний маневр, він давно придуманий. Знову ж таки, його нема. Значить, виносочки різні зробили, павукообразні, для арматурки. Філету нема. Тобто, чамфера. Філет є, чамферу немає, не вистачає, чесно. Хотілося б колись побачити. Розділення плит, розділення крівель, стель, коли треба поділити, і це зроблено було на рівні то по поверхні, і це дуже було зручно. Зараз же ж ми не можемо поділити багатошаровий елемент, просто так взяти і поділити. Стіну можемо поділити, а от перекриття, стелю, кришу не можемо. Не вистачає дуже сильно всього цього. Прив'язочки, як в автокаді, щоб коли ми будуємося, беремо автокад, наприклад, для побудови. Справді ж, видно, що дійсно зручно зроблено. Тобто беремо, наприклад, лінію, будуємо лінію, є у нас якісь розміри, тапчиком, тут ввів 45, тут переключився, тут ввів там 2000. Все, 45, там 2000, побудована лінія. Зручно ж, справді зручно. Беремо ту саму лінію в Revit. Беремо в Revit, ставимо тут прив'язочку, пробую табати. Та ні, не табається воно. Тобто я можу ввести значення, отут 3000. Хочу табнутися, там Ctrl табнутися, Shift табнутися. Щоб добратися до кута, ні. Я можу тільки по довжині. Не вистачає. Це дійсно дуже б врятувало нам кількість часу. Оці прив'язочки, ця зручність побудови, яка є в автокаді, було б круто завести її в Revit. Не треба видумувати ніяких там якихось суперзвітів, зв'язків і всі треба. По EFC дуже багато змін, до речі, тут велика дяка, тому що багато чого було зроблено, багато було претензій до EFC. Якщо ми заглянемо в більш детальний реліз нот, до випуску 25-й реліз нот. Тобто тут ми на поверхні бачимо тільки ключові зміни. Тобто ключові нововведення, ключові зміни, які сюди додали. Подивіться, їх багатько. Їх все ж таки в порівнянні із тим же автокад-архітектурою, з тим же автокадом, інвентором, їх тут багато. Але саме цікаво ось до. Ви подивіться, який довжелезний список змін. Скільки Autodesk за рік зробив. Ви тільки погляньте, це все 25-й реліз. Особливо з EFC. Дивимося, ось сторіночка там раз, але ще є Issues Resolved. І тут у нас також є, що стосується EFC. Подивіться, скільки внесли різних мелких змін. Фікси, зміни. Це безкінечний якийсь список.
Я б не сказав, що вони в 25-й версії нічого не зробили. Та багацько що зробили. Ви тільки подивіться на це. Подивіться на EFC. Скільки рішених проблем. Ви побачили цю революцію? Це велика кількість змін, і це дійсно дуже круто. І тут Автодеску велика подяка, тому що тут треба уважно тепер вичитувати, дивитися, чого це стосується, але більше це покращення стабільності, це якісь там фікси, тобто які були десь там. І тут велика була зроблена робота. Дійсно велика. Тобто 25-та версія на рівні дотягування. Робота провелась велика, треба дійсно її провірити в реальних проєктах, наскільки буде стабільна робота, тому що, наприклад, в 24-й версії ми зіткнулися бібліотеки, які в нас працювали успішно з 17-ї версії, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 і на 24-й вікна двері розвалюються. Розвалюється саме вкладені сімейства. А Олексій Соколовський знайшов взагалі безпрецедентну багу. В моделі вікна із складними компонентами виглядають нормально, а через зовнішнє посилання, коли на все це дивишся, а вони там розвалені. І це незрозуміла бага, тому що в основній моделі все чудово, а через лінк ми маємо проблему. І це халепа, тому що в реальних робочих проєктах це такі досить небажані зміни. Тобто, коли замовник вимагає від нас переходу від однієї версії в іншу версію, це термінові терміни, і виявляється, що наші сімейства розвалюються, і проєкт стає на чорта схожий, це проблема. Це шалені втрати часу, втрати коштів. І, звичайно, хотілося, щоб Autodesk більш ретельніше тестував релізи на предмет переведення проєктів з однієї версії в іншу, тому що це проблема. Можливо, звичайно, вони щось пофіксили. Була якась древня проблема всередині вкладених компонентів. Вони на кінець це виправили, але це призвело до масового крашу. І це таки проблемка, і хотілося, щоб цих проблем було менше. Тому перед тим, як переводити проєкт з одної версії на іншу, перевірте, передивіться. І не спішіть переходити на 25-ту версію, поки там не прийде перший сервіс-пак чи навіть другий сервіс-пак. У нас здвиги по переведенню в рік. Тобто, це рік, ми дивимося, ми перевіряємо, ми тестуємо, спостерігаємо, тому що це дійсно буває боляче і дуже боляче. Так, там бистрі властивості, це все там мелочі, тобто які ми можемо обійтися. А от редагування, посилання в контексті, це, звісно, прям дуже хочеться. Наприклад, якщо ми візьмемо той же самий AutoCAD архітектуру, закрию цей прикладний пустий проєкт і, наприклад, відкрию якийсь лист, тобто візьму, відкрию якийсь там лист. Тут все зібрано на посиланнях, дуже зручно. Тобто ми переходимо в простір моделі, у нас тут зібрано, і бачимо, що у нас це окремий вигляд, і ми можемо вказати, відкрити цей файл по місцю або відкрити посилання. Відкриваємо це посилання, бачимо склад цього посилання, тобто у нас є попередження, що цей файл містить в собі. Нажимаємо Open в контексті. Оце зручно. Вибрали силочку і сказали відкрити через правий клік. Не треба там нікуди йти. А тепер далі. Хочу передвинути двері, які знаходяться в зовнішньому посиланні. Edit in place, нажимаю ОК і все, я в режимі редагування зовнішнього посилання. Просто раз і я там. Отак зробив дію, потім правий клік і сейф із збереженням, сказав ОК, все. І я змінив. Я вніс зміни, мені не прийшлося відкривати щось зайвим чином. От раз і зміна відбулася. Це круто, це дійсно круто. Тепер, що хотілося показати, це якраз таки керування стандартами. Значить, десь у нас є проєкт, і є синхронізація проєкту. Тобто він зараз передивляється всі файли, пов'язані з цим проєктом, і видасть звіт по стандартам невідповідності, де що змінилося.
і що потрібно там, де поправити, наприклад, передати стіну із цієї моделі в стандарт, або, наприклад, це було зроблено помилково і треба відповідати стандарту. І навіть показано, коли відбулася ця зміна, коли і хто це зробив, хто це зіпсував, наскільки цього в Revit не вистачає, коли хтось щось видалив, змінив. Зміни видно, в публікації в Хмарі видно, хто, ніхто не признається. По журналам тільки ходиш, відстежуєш цього вредителя, який зробив і щось там наміняв. Тобто, от тільки так. Тут же ж, як бачимо, у нас є можливості прийняти дію. Що ми зробимо? Пропускаємо, наприклад, ігноруємо ці зміни, які там чогось стосуються. І як бачите, тут у нас дуже велика кількість невідповідностей. Понятно, проєкт там розвивався, тобто у нас, але цей звіт у нас є, і ми можемо подивитися, звідки обновити, з стандарту, не оновлювати, ігнорувати. Це справді дуже зручна річ. Це синхронізація стандартів між окремими моделями, між окремими сімействами. Тобто зараз у нас є ситуація, що коли ми завантажуємо сімейство в проєкт, то все. Хтось змінив на диску, чи відкрив прямо із проєкту, змінив, завантажив обратно, потім хтось із диска замінив. Все, це абсолютно неконтрольований процес керуванням змістом, керуванням бібліотеки. І в нинішній час, це шкода, велика шкода, і це необхідно вирішувати. Тим більше, що в AutoCAD архітектурі це було вирішено дуже чудовим способом. І це необхідна річ, яка просто потребує перенесення в Revit. Компанія Autodesk. Ми скільки років абсолютно працюємо з вами. Тобто ми відстоюємо Revit, ми виконуємо велику кількість проєктів. Тобто ми його адаптуємо, ми його любимо. Зверніть увагу на те, що не потрібно робити чогось багато. Потрібно шукати щось нове, видумувати. Все є. Воно є створено в ваших рішеннях, і це можна взяти в готовому вигляді і принести, і вставити. І це буде велика кількість змін. Це велика кількість людей в цьому світі будуть економити свій час, і це будуть отримувати велику кількість задоволення від процесу робочого. І це те, що дійсно нам потрібно. Але для того, щоб компанія Autodesk це почула, тобто наші представники, яким велика дяка, які працюють з нами, які нас підтримують на всіх заходах і відстоюють нас перед своїми шефами десь там вгорі, тобто, від них мало що залежить. Все залежить від нашої спільноти, від форуму спільноти, на якому україномовний форум, є Дмитро Мухін як менеджер, який працює в компанії Autodesk, уже наш менеджер, який може допомогти нам донести наші побажання. Так само, як Геннадій Молодецький, наш представник, він також може це зробити. Але наші побажання мають бути почуті. Грає велика роль кількість звернень від людей, які пишуть на форумах, в IdeaStation, кількість голосувань. Autodesk на все це дивиться. І це важливо. Тобто, коли ми доносимо зміни, коли ми не тільки говоримо, який продукт класний, який він хороший. Autodesk таки вважає, що дійсно він класний, значить це влаштовує, нічого змінювати не треба. Ні, треба. Тому що це продукт, з яким ми працюємо щоденно, ми вирішуємо в ньому проєкти, ми будуємо це життя, у нас на порозі велика відбудова, і нам потрібні ці інструменти. І тому, якщо ми будемо далі бути пасивними, наша спільнота буде мовчати, вона не буде знімати ролики, не буде не тільки хваляти або мовчати, а буде давати розумну, адекватну критику. Не просто хочемо велику червону кнопку зробити, щоб ми нажали і проєкт був готовий. Ні, треба показувати варіанти рішень і де їх можна взяти. І це дійсно полегшить процес. Ви бачите, що на прикладі побажань, які ми реалізували 15 років тому і разом із Revit.in.ua в 2020 році, 4 роки тому, деякі побажання були реалізовані. Масив був реалізований з того часу. Тобто, коли безпосередньо показав, дивіться ось, бачите, проблема з масивом. За 4 роки зробили.
все ж таки зробили. Да, ну не швидко це відбулося. Десь вони вставили в якийсь свій робочий процес, але ж це відбулося. І ряд інших змін. І всі загальні параметри змін, які відбуваються, це також була заслуга спільнот, які говорили, доносили, показували реальні приклади, показували проблему і показували, як цю проблему можна вирішити. Тому мій посил основний до вас саме такий. Вивчайте продукти, відстежуйте зміни в цих продуктів щодня. Будьте активними на форумах, будьте активними соцмережами, створюйте англомовний контент, особливо в LinkedIn. В LinkedIn є майже всі розробники компанії Autodesk менеджери, і можна робити публікації, згадування їх там, щоб вони краще звернули на це увагу. Але найбільш дієвий спосіб – це форуми, де це входить в їхній обов'язок дивитися за форумом, відповідати, реагувати, особливо те, що знаходиться в Idea Station. Звичайно, там велика кількість є зауважень. Згадайте чудову таку ідею, це коли ми видаляємо рівень, то разом з ним видалялося куча об'єктів, Revit ніколи нікому про це не говорив. І це була проблема. Рішили, заявили, накидали лайків, відбувся певний резонанс, принаймні при видаленні, тепер говорить, що воно видалиться. Да, воно не вирішує перезв'язування елементів, тобто не питає, що а може перев'язати ці елементи до якихось інших рівнів, але ж все ж таки спрацювало, як і спрацював вішліст, цей 100-сторінковий, де велика кількість наших змін. Тому будьте активними. Я ще раз вдячний компанії Autodesk за те, що прислуховується до наших побажань. Це дійсно велика праця і це заслуга спільноти. І сподіваюся, що ми в часі досягнемо ще більшого, але для цього в нас повинна бути тісна співпраця. Не просто побажання, не просто критика, а показування нашого досвіду, показування варіантів рішень, тобто конструктивний діалог. Всім дякую, всім пока.